Всім привіт! Друзі, сьогодні 8 грудня – Національний день бармена у США. А як відомо, бармен готує не тільки смачні напої, а ще є психологом. А які коктейлі полюбляють мешканці нашого міста? Давайте дізнаємось. Ходімо? Так. Слухай, так цікаво, що ж взагалі полюбляють? Які коктейлі ви знаєте? Ну, взагалі, шоти я люблю. Там дядя Ваня, Б-52 знаю. Мохіто. Хіросіма, Б-52. Мохіто. Кривава Мері нравиться. Зелений мексиканець. Секс на пляжі. Самий вкусний, так. Да. А молочний полюбляєте коктейль? Іноді бутилочку пива під настроєння. Іноді коньячка 50 грам. Знаєте, аж захотілося скуштувати, правда? Назвіть рецепт вашого улюбленого коктейля. Потрібно взяти смачне вино, шампанське. Морожене, банан, молоко. Лайм, м'яту. Це там сироп какой-то, гренадін. Компот. Чоловічий да. Набор. Да, да. На вашу думку, чому бармені вважають кращими психологами? Ну, я б не сказав би, що найкращі вони психологи бармені. Та що, вони можуть не мішати? Бувало у вас таке? Ні. Тому що вони вміють слухати. Або тому, що він вислухає, розкаже. І допоможе. І допоможе, да. Ну, я думаю, тому що він розуміє, коли чоловік приходить до стойки, які настроєння у чоловіка. Якщо настроєння хороше, да, можна і коктейльчик. Чоловік, коли приходить, скажімо так, випити склянку другу, то йому потрібен, скажімо так, собеседник. Ну, вони постійно спілкуються з людьми, їм потрібно знаходити спільну мову. Мені здається, під впливом алкоголю людина якась більше розкріпощена, тобто вона більше відкривається. Привітайте всіх барменів. Бажаю успіхів в роботі і щонебудь цікавого для виконання своїх обов'язків. Щоб у них шейкер в руках не падав і бутилки не бились. Вітаю вас. Всіх зі святом. Терпіння вам, зі святом вас. Бармени, ви отакі мужики.